Жителька Ізяслава Надія Драганчук каже, палац Сангушків – одна із візитівок Ізяслава. Сюди мають доступ як маленькі діти, так і підлітки, так і дорослі люди. Хтось тут прогулюється, хтось взагалі залазить на другий поверх. І не дай Боже, може статися якесь лихо, тому що вже не один раз у нашому палаці завалювалася стіна. Тому хотілося б, щоб його якнайшвидше законсервували, обмежили доступ, щоб не сталося ніякого лиха. І вже згодом розвивали його, реконструювали. Головне, щоб про нього не забули, тому що наше місто Ізяслав хочеться, щоб знали, хочеться, щоб про нього говорили, щоб сюди приїжджали багато туристів і ми розвивалися. За словами краєзнавця Сергія Ісюніна, подібних палаців в Україні більше немає. Унікальність його в дійсності полягає в тому, що Барбара Сангушка замовляла цей палац для свого архітектора, і він вибрав досить незвичайну планувальну структуру. Він зберіг отой палац старий Заславських, вписав тут саме новий палац в бароковому стилі виконаний. І причому зберіг також і фортифікаційні споруди. Цей палац, він фактично є комплексний, тому що там є і вали, і рви, місток є, брами є, і він в дійсності займає таку територію не просто як звичайна окрема споруда, а як цілий комплекс. Наразі палац Сангушків перебуває в аварійному стані, розповідає начальниця обласного управління культури Оксана Натальська. У 18-му році там обвалилася частина стіни. Рівно рік тому, у червні 20-го, там обвалилося буквально 50 квадратних метрів несучої стіни. І от у квітні знову близько 30 квадратних метрів теж несучої стіни скарбниці. Тобто воно руйнується просто на очах, і сьогодні нам катастрофічно потрібно критично приймати рішення, щоб хоча б віднайти кошти на його консервацію. За словами заступниці начальниці обласного управління культури Валентини Лукашук, палац Сангушків – пам'ятка архітектури національного значення. Однак об'єкт не має охоронного договору. Оскільки зараз власність не визначена, ми не можемо укласти охоронний договір, і нам міністерство його не погодить. Коли буде власник, відповідно, вже тоді можна буде укласти охоронний договір і внести зміни до облікової документації, адже вона визначає, охоронний договір визначає режим використання пам'ятки, що дозволяється власнику, що які зобов'язання він бере на себе. Ну і відповідно охоронним договором визначається об'єм ремонтно-реставраційних робіт. Опікуватися такою пам'яткою архітектури національного значення, як палац Сангушків, повинна держава, переконаний ізяславський міський голова Сергій Шлегель. Площа палацу надзвичайно велика, площа дворика з аркадами ще більша. Передати ці пам'ятки в комунальну власність – це значить і громаду, і бюджет громади наразити на момент, коли і грошей не буде, і гроші будуть витрачені неефективно. Виділили 49 тисяч гривень для виготовлення технічного паспорта палацу. Після того, як буде виготовлений технічний паспорт палацу, очевидно, за згодою депутатів, тому що це рішенням сесії, ми маємо наміри оголосити процедуру безхазяйного майна, визначення безхазяйного майна. Після того, як ми оголосимо, побачимо, які дії буде здійснювати держава. За словами Сергія Шлегеля, впродовж року громада матиме змогу звернутися до суду для визначення права власності палацу. Об'єкт перейде у комунальну або у державну форму власності. Депутати в нас відповідальні, і все-таки більшість з них не бачить можливості бюджетом громади реставрувати такі пам'ятки. Бюджет громади, можливо, співфінансувати державні проекти, але якщо не буде сюди залучено коштів держави, інвесторів, діаспори, громадських організацій, будь-кого, але в достатній мірі для того, щоб розпочати процес і завершити, все це буде марно. Можливо, нам треба буде 10, 20, 30, 50 років працювати в цій громаді, щоб реставрувати один палац. За 5 місяців Ізяславська громада заробила 6 мільйонів гривень до міського бюджету, каже Сергій Шлегель. Додає, скільки може вартувати реставрація палацу, нині порахувати неможливо. Михайло Жила, Катерина Шевчук, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.